Ну ось, що ми всі каші понаїдалися. Дивіться, каші понаїдалися, облизуються, облизуються. Да. Маленькі, маленькі. Ой, хороші мої, хороші. І чорненькі, і сіренькі. Боже, замерзли. Хороші. І геть маленькі є. Ось, бачите, маленькі геть. Ось, ось. Понаїдалися, да. Куди ти лізеш? Да, і маленькі є. Менші, більші, сіренькі. Ото такі. Розлікаюся, бачите? Ось, маленькі каші. В каші носики, дивіться. Хороші мої, в каші носи. Да. Да.